Це ми знаходимося в гаражі, де розташовані наша пожежна машинка. Обладнали її, були двигуном більшої потужності. Завдяки цьому, каже начальник аварійно-рятувальної служби Борис Кривенко, вдвічі швидше дістаються до місця події. Виїжджають на аварії та пожежі в Лісово-Гринівецькій громаді з 2016 року. Перший рік 186 виїздів, другий 187. Потім пішло на спад 95-93. Ми їздили по школах, показували дітям, розказували їм, це все дуже подобається. Скажімо так, намількались ми вже по всій громаді, і люди практично дослухаються до нас. І пожеж зменшилось набагато. Від початку цього року, зі слів Бориса Кривенка, команда виїжджала 44 рази. Спочатку аварійно-рятувальна служба працювала як пожежна охорона для 14 сіл громади за прикладом сусідньої Польщі. Розповідає сільський голова Віталій Гралюк. Для створення служби, каже, свого часу задіяли місцевий бюджет і державні субвенції. Громада розкинута на велику територію, там майже 30 кілометрів. Тому, щоб попередити і вчасно реагувати на пожежі, ми вирішили в селі Аркадівці, де географічно майже центр громади, відкрили цю пожежну охорону. Працювати починали втрьох, пригадує Борис Кривенко, вчилися з нуля. Зараз у колективі 14 людей. Зарплата з бюджету громади. Водій має бути біля машини, подавати воду, займатися своїм. Рятувальник один, він не може ні рукава протягнути сам, це водій кидає, біжить, йому допомагає. Ми бачимо, що ми самі не справляємося. Через те мусили лише взяти ще по одному чоловіку команду і провчилися. І зараз маємо право виконувати всі роботи, які виконує державна служба. Одні ми такі в Україні, що маємо статус аварійно-рятувальної служби. Служба працює цілодобово. Самостійно чи допомагає працівникам ДСНС, якщо сама не справляється, каже Борис Кривенко. Начальник варти Дмитро Гула розповідає про свою частину роботи. Якщо, наприклад, пожар, приїжджаємо, спочатку достає рятувальник рукава, а я перевіряю, чи від'єднана електроенергія, тому що не можна тушити, бо може током так само по воді провідник. Щоб був відключений газ так само, щоб не взірвалося. Рятувальник Володимир Лісков пригадує, найдовше гасив пожежу протягом 9 годин. Говорить, що в його роботі найголовніше. Не панікувати. Без паніки. Паніка до добра не доводить. Наскільки швидко команда дістанеться місця виклику, значною мірою залежить від водія, каже Микола Дзюбер. Він цього дня чергує. Не налаштовуємося, якось воно все само собою. Привично, то вже накатано, понакатані. Отримали визов, раз-два, машину і вперед. Перевірка зв'язку. Чого не вас відміну? Кінець зв'язку. Виїжджати, зі слів начальника служби, доводиться на різні випадки. З собою мають від палки хлопавки для гасіння сухостою до електроінструментів. Болгарка на акумуляторі, вдруг приміщення закрите, який замок відрізати, не можемо зайти. Є в працівників аварійно-рятувальної служби і власні забобони, каже Борис Кривенко. Я нічого не брати з пожежі. Нічого. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.